Державної служби України з надзвичайних ситуацій, рішенням протоколу Ради Полтавської обласної адміністрації були проведені обстеження закладів охорони здоров'я. Першочергово це проведено перевірки 26 закладів, які, згідно інформації, отриманої від Департаменту охорони здоров'я, використовують для лікування на ковід кисневе обладнання. Сразу хочу зазначити, що мова йде про обстеження, не про планові, позапланові перевірки. За результатами обстежень ми не маємо права складати акти приписи, не маємо права застосовувати заходи адміністративного впливу, не маємо права звертатися до адміністративного суду із позовними заявами про застосування заходів реагування. Сразу хочу зазначити відношення голів, головних лікарів, лікарень. Дуже приємно було здійснювати ці обстеження. Ми бачили у людей бажання, ми бачили у людей дійсно якісь переживання за стан пожежної безпеки в закладах. Бачили, що дуже багато роботи проводиться, яка не потребує великого фінансування. Тобто все можливе, що можна було усунути і в ході обстеження, і завчасна повсякденна робота, дуже велика проведена. Я зараз хочу зупинитися лише на таких моментах, які потребують суттєвих коштів, які потребують вирішення питання щодо усунення заходів з порушень пожежної безпеки. Ці заходи можуть призвести до виникнення можливих надзвичайних подій, можуть призвести до пожеж, і хотів би звернути на це першочергову увагу. За результатами цих обстежень всі наші матеріали були направлені як в департамент, так і всі головні лікарі знають, отримали акт обстеження під припис. В ході цих закладів, 26 в першу чергу, було встановлено, в 22 з них відсутні або перебувають в несправному стані системи протипожежного захисту, пожежна сигналізація, оповіщення про пожежу. В 15 закладах дерев'яні елементи покрівлі не оброблені вогнезахисним розчином. В 6 закладах у неналежному стані знаходяться системи внутрішнього протипожежного водогону. Це те, що казав Віктор Петрович про рукава, перебувати в несправному стані, неукомплектовані пожежними рукавами, пожежний кран, комплекти. І в деяких лікарнях в несправному стані перебувають насоси підвищувачі тиску. В 7 закладах не в повній мірі забезпечені первинними засобами пожежогасіння. В 4 закладах не забезпечено зовнішнім протипожежним водопостачанням, пожежні водойми не заповнені водою. Я хотів би дуже попросити ці 4 лікарні терміново усунути цей недолік, тому що відсутність води не дає змоги вчасно і ефективно здійснювати гасіння пожежі. В 10 закладах в неналежному стані знаходяться електричні мережі, про це вже казав Віктор Петрович. Допускається з'єднання електропроводів за допомогою скруток, підвішування світильників на струмопровідних проводах, експлуатація електророзподільних коробок без криші, тобто є можливість доступу.